Характерник представляє оповідання Гі де Мопассана «Муарон». Ще не скінчилися балачки про Пранціні, коли добродій Маруло, що був за генерального прокурора в часи імперії, сказав нам: «О, колись випало й мені зазнайомитися з дуже цікавою справою. Цікавою багатьма своєрідними рисами, як ви це зараз побачите. Я був тоді за прокурора в провінції і з добрими зв'язками при дворі, бо мій батько головував у суді в Парижі. Мав ото я виступати з промовою на одному процесі, що вславився під назвою «Справа вчителя Муарона». Добродій Муарон, учитель з північної частини Франції, користувався по всій країні чудовою репутацією. Інтелігентний, розсудливий, дуже релігійний, мовчазний трохи. Він оженився з громадянкою з Буаліно, де й провадив свою працю. Було в них троє дітей, що перемерли одне по одному, захорувавши на легені. З того часу він ніби переніс на дітвору, яку здали йому на руки, всю любов, що ховалася в нього в серці. Купував з власних мізерних коштів забавки кращим своїм учням. Найгречнішим, найслухнянішим влаштовував для них обідчики, обгодовував їх лакотками, цукерками, тістечками. Всі любили, вихваляли ту чесну людину та шляхетне серце. Аж тут умерло один по одному з дивної якоїсь хвороби 5 його учнів. Подумали були зразу на пошесть, що повстала через посуху. Вода, мовляв, зіпсувалась. Дошукувались причини і не могли дошукатись. Тим паче, що ознаки хвороби були якісь незвичайні. Діти спадали з сил, переставали їсти. Скаржилися на біль у животі, хиріли деякий час, а тоді конали в страшенних муках. Розтяли тіло останнього змерлого хлопця і не побачили нічого. Послали нутрощі до Парижа, зробили там аналізу, та не викрито жодної трутизни. Цілий рік не траплялося більше нічого. А тоді два хлопчики, найкращі учні в класі, дядькові Муаронові улюбленці, померли за 4 дні. Знову прийшов наказ і зробити дослід над трупами. І знайшли, як у того, так і в того, шматочки товченого скла, що повгрузало в органи травлення. Зробили з того висновок, що обидва хлопчики, певне, наїлись необережно якоїсь засміченої страви. Досить було, що розбився скляний кружок на глечику з молоком, аби стався такий жахливий випадок. Так було б на тому й стало, коли б не заслабла тим часом Муаронова служниця. Закликали лікаря. Той, помітивши такі самі ознаки хвороби, як і в дітей, що захворювали перед тим, почав її допитуватись. Служниця призналась йому, що вкрала і попоїла цукерків, тих, яких купив учитель своїм вихованцям. За розказом судової влади зроблено трус у школі. Знайшли шафу, повну цяцьок та лакотків, призначених для дітей. І сливе всі ті ласощі мали в собі окрушене скла або поламані голки. Муарона зараз же арештовано. Та він так обурювався, так чудувався з того обвинувачення, аж за малим його не звільнили. Були, одначе, і докази його вини. І ті докази змагалися в моїй уяві з першим враженням, яке ґрунтувалось на виборній його репутації, на цілому його житті та на цілковитій відсутності мотивів, що спонукали б його до такого злочинства. Навіщо б цей чоловік, добрий, простий, релігійний, мав убивати дітей? Та ще тих дітей, яких Лебонь найбільше любив? Маскав, запихав лакотками, витрачаючи на цяцьки, на цукерки для них половину свого утримання. Щоб припустити такий вчинок, треба було б довести, що Муарон збожеволів.
Але Муарон був, як здавалось, такий розумний, такий спокійний, такий розсудливий та поміркований, що немовби ніяким чином не можна було б подумати про божевілля. А докази про те все набирались. Позабирали цукерки, тістечка та інші ласощі по цукернях, де вчитель усе те закуповував, і побачили, що не було там жодних непевних окрушин. Муарон почав тоді нас переконувати, що якийсь невідомий ворог підібрав певне ключа, відчинив його шафу і понакладав скла та голок у ласощі. Він вигадав цілу байку про спадщину, яка залежала від смерті котроїсь дитини. Хтось із селян, мовляв, наважився на ту справу, дошукувався способу і досяг своєї мети, склавши вину на вчителя. Та звірюка, казав Муарон, і не здумала про інших бідолашних хлоп'ят, що мали теж померти. Так і справді могло статись. Винувачений, здавалось, оскільки був певен себе, так побивався, що ми б його виправдали не вагаючись. Не звернули б уваги на докази, які свідчили проти нього. Коли б не викрито одного по одному ще два докази, незаперечні. Перший – табатирка, повна битого скла. Власна його табатирка в потайній шухляді, в столику до писання, де ховав він свої гроші. Він і це пояснив так, що більш-менш можна було з тим погодитись. Останніми хитрощами справжнього невідомого винуватця. Коли тут, до судового слідчого, з'явився крамар з Сен-Марлуфа і розказав, що один добродій закуповував у нього кілька разів найтонші, як тільки міг знайти голки, ламаючи їх на спробу, щоб побачити, чи вони для нього придатні. Крамар у присутності 12 осіб зразу впізнав Муарона. І слідча влада викрила, що дійсно вчитель їздив до Сен-Марлуфа в ті дні, які зазначив крамар. Поминаю жахливі дитячі свідчення про вибирання солодощів. Про те, як дбав Муарон, щоб діти їли їх перед його очима, щоб не зосталося після того найменшого сліду. Обурена громадська думка вимагала кари на горло. Набирала деталі більше тієї загрозливої сили, що нищить усякий опір, усякі вагання. Муарона роковано на смерть. Апеляційну скаргу відкинено. Залишилось йому тільки просити помилування. Я знав від батька, що імператор його не помилує. Аж одного ранку, коли я працював у своєму кабінеті, сказали мені, що прийшов священник із в'язниці. Був то старий піп, великий знавець людського серця, дуже звиклий до злочинців. Увійшов він якийсь неспокійний, зніяковілий, стурбований. Побалакавши кілька хвилин про те, про се, підвівся з місця і сказав до мене раптом. «Коли з Муарона здіймуть голову, пане прокуроре, то ви попустите страту безневинного». І вийшов з кімнати, не попрощавшись, вельми вразивши мене своїми словами. Він їх вимовив так зворушливо, урочисто. Він, аби врятувати людині життя, розімкнув уста, що їх склепила, замурувала таємниця сповіді. За годину після того я вже їхав до Парижа. А там батько, я повідомив його про те, уже просив аудієнції в імператора. Мене допущено на другий день. Як увели мене, його величність працював у маленькій вітальні. Я виклав усю справу аж до того, як приходив до мене піп. Саме почав про те розповідати, коли за імператорським фотелем розчинилися двері і увійшла, думаючи, що він сам імператриця. Його величність Наполеон запитав у неї поради. Ледве довідавшись, у чому полягає справа, вона скрикнула. «Треба помилувати цю людину! Треба! То невинний!» Чому ж то, так одразу переконавши оту побожну жінку, виник у мене страшний сумнів. До того часу я палко бажав, щоб зменшити його кару. А тепер раптом відчув, що насміявся з мене, мов з дурника, хитрий злочинець, використавши як останній засіб до порятунку попа та сповідь. Я розказав про свої сумніви імператорові та імператриці. Імператор завагався. Спонукала його до милосердного вчинку природна добрість, а здержував острах. Боявся, щоб не стати за виграшку в руках якогось поганця.
А імператриця переконувала його, що сама сила Господня священниковими устами заступилася за Муарона. Усе казала. Що з того? Краще помилувати винуватого, ніж скарати безневинного. Її думка перемогла. Кару на смерть замінено на каторгу. А за кілька місяців після того я дізнався, що Муарона за його зразкову поведінку в Тулонському острозі, про що знову було подано до відома імператорові, завідувач того закладу зробив тепер слугою. Потім довгий час не чув я нічого про ту людину. Аж одного разу, 2 роки тому, як перебував я влітку у свого двоюрідного брата Деляріеля в Лілі, сказав мені якось увечері, коли саме ми мали сідати за стіл, що якийсь молодий піп хоче зі мною перебалакати. Я попросив увести його в хату. Священник почав мене благати піти до одного чоловіка. Той, умираючи, бажає доконче побачитись зо мною. Це зо мною часто траплялось на протязі довгої моєї судової діяльності. І хоч республіка і звільнила мене, проте ще час від часу викликали люди в таких випадках. Пішов я за священником, що завів мене в мізерне помешкання в високому домі для робочого люду, під самим дахом. Там, на сіннику, конала дивна істота, сидячи, спершися плечима об стіну, щоб легше було дихати. Скидався на кістяк з викривленим обличчям, з запалими, блискучими очима. Скоро мене побачив, прошепотів. «Ви не впізнаєте мене?» «Ні». «Я Муарон». Я, здригнувшись, запитав. «Учитель?» «Так». «Яким побитом ви тут опинилися?» «Це було б задовго. Та не маю часу. Я почув, що приходить смерть. Привели до мене цього кюре. Я знав, що ви тут, і послав за вами. Я вам хочу висповідатись, бо ви врятували мені життя колись». Він м'яв скрученими пальцями солому в матраці крізь ряднину. Почав знову невиразним голосом, але завзято. Я мушу вам сказати правду. Вам. Бо треба ж її комусь сказати перед тим, як піти на той світ. То я замордував дітей. Усіх. Я. З помсти. Слухайте. Я був чесний чоловік. Дуже чесний. Дуже безгрішний. Падав ниць перед Богом. Перед добрим Богом. Перед тим Богом, якого вчить нас любити. Але не перед Богом фальшивим. Не перед катом, злодієм, душогубом, що панує над землею. Я ніколи нікому не заподіяв зла. Ніколи не зробив поганого вчинку. Я був чистий, як ніхто, добродію. Оженився я, мав дітей, полюбив їх, як ніколи жоден батько, жодна мати не любила своїх дітей. Я жив тільки задля них. Я за ними божеволів. Вони померли. Всі троє. Нащо? За що? Що я таке вдіяв? Я обурився. Обурився люто. І тоді раптом розкрилися в мене очі, ніби зо сну збудившись. І зрозумів я, що Бог злий. Нащо побив він моїх дітей? Я розкрив очі і побачив, що він любить убивати. Він тільки це любить, добродію. Він дає життя тільки для того, щоб те життя знищити. Бог, добродію, то вбійник. Йому треба мертвих щодня. Він завдає смерть на різний кшталт, аби краще потішатись. Він видумав хитрості, лихі випадки, щоб розважатись собі помаленьку, протягом місяців, років. А потім, як це йому надокучить, має він ще пошесні хвороби,
Чому холеру? Різні там ангіни, віспу. Хіба я знаю все те, що вигадує ота почвара? Цього ще йому не досить. Воно одне одному подібне, оті хитрості. І він себе винагороджує від часу до часу війною. І бачить тоді, як валяться по землі сотки тисяч жовнірів, понівечених, у крові, у болоті. Як вони здихають, з поодриваними руками і ногами, з головами, розміщеними гарматними кулями. От як поб'ються яйця, попадавши на тверду дорогу. Це ще не все. Він створив людей, щоб вони їли одне одного. А що люди стали добріші до нього, дав життя тваринам. Щоб бачити, як люди вганяють за ними, ріжуть їх та живляться їхнім м'ясом. Це ще не все. Він створив усі ті маленькі істоти, які живуть один день. Мух, що здихають мільярдами протягом одної години. Мурашок, що їх кожен наступає, душить. Та інших. Скільки того всього, що й годі нам уявити. І все це вбиває одне одного, полює одне за одним, нищить одне одного, умирає без перестанку. А Господь милосердний дивиться та втішається. Бо він усе те бачить, от найменшого до найбільшого. Те, що міститься в краплині води, і те, що перебуває на інших планетах. І він дивиться і втішається. Поганець такий. Тоді я добродію, я теж почав убивати дітей. Я втяв йому штуку. Та він же ними не скористувався. Отими дітьми. Не він, тільки я. Я ще був би багато їх наубивав, коли б ви мене не зловили. Таке то. Я маю загинути на гільйотині. Я. Якби він тоді сміявся, гад. От я й покликав попа і збрехав йому. Я висповідався. Я збрехав і зостався живий. Тепер кінець. Не можу вже від нього викрутитись. Але не боюсь я його добродію. Я занадто гордую ним. Страшно було дивитись на того бідолаху. Бракувало йому віддиху. Гикав замість слів, роззявляючи величезного рота, щоб виплюнути час від часу ледве чутне слово. І глузував, і рвав ряднину на матраці. Перебирав під чорною від бруду ковдрою худими ногами, ніби хотів кудись бігти. Страшна істота. Страшні спомени. Я запитав його. Не маєте сказати більше нічого? Ні, добродію. То прощавайте. Прощавайте, добродію. Не сьогодні, та завтра. Я повернувся до попа, що блідий, високий, в темному вбранні, прихилився до стіни. Ви залишаєтесь, поночче? Я залишаюсь. Тоді Муарон, конаючи, промовив глузливо. Так. Так, він насилає своїх кроків на труби. Та з мене було досить. Я відчинив двері і втік звідтіля. Кінець оповідання Гі де Мопассана «Муарон». Для вас читав характерник. Запис здійснено у травні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.